Правда, я чесно скажу, що я дуже багато думаю про освіту. Знаєте, я перевіряла тільки що в гримерці, всі знають анекдот про студента і блоху. Студент, який прийшов на іспит, знав тільки одну тему – про блоху. Та? І він намагався кожне питання, яке йому задавали, виводив на блоху, та, і намагався після цього поговорити, власне, про блоху і відповісти на питання єдине, яке він знав. От я інколи почуваю себе таким студентом, тому що я будь-яку тему, яку ми зачіпаємо, я можу звести до освіти. Хоча я, направду, твердо переконана, що її треба зводити до освіти, тому що, направду, освіта лежить в основі всіх суспільних процесів довкола. Я тільки що навіть в гримерці милу дівчину, котра накладала мені грим, розпитала про те, де вона здобувала освіту. І це відбувається настільки автоматично, що я навіть не розумію, чому це відбувається. Інколи чоловік просить: «Інна, можна, будь ласка, ми поговоримо про щось інше, не про освіту?» Я кажу: «Та можна, звичайно». Недавно був випадок. Я йому кажу: «Ти бачив, у нас в вазоні зацвіла петунія?» Ну, петунія до освіти не має жодного стосунку. Та цікавинка в тому, що петунія зацвіла в вазоні, де до цього цвів якийсь, ріс якийсь інший вазонок, назву якого я не знаю. Але він був дуже красивий, зелений, і дуже мені подобався. Він зів'яв. І насправді давно треба було викинути той горщик. Але ніяк руки не доходили ні у мене, ні у чоловіка. І зрештою ми раптом виявили, що в цьому вазоні проростає петунія. Ну, направду, спочатку я думала, що це якийсь бур'ян. І мої мотивації до того, щоб викинути цей вазон, зростали. Але зрештою раптом вона розцвіла. І, власне кажучи, ви її можете побачити на цій картинці. Та дуже неочікувана петунія. І от, власне, коли чоловік вкотре попросив, сказав: «Давайте ми поговоримо про щось інше, не про освіту», я кажу: «Слухай, звідки у нас взялася ця петунія?» Він каже: «Ну, вона виросла, не знати, десь насіння занесли чи ще щось». Я кажу: «Ну та. Ну, статистична ймовірність цього є вкрай маленькою, насправді. Та? Це так само, як думати, що якщо дитиною не займатися, не водити її в хорошу школу, діти не будуть її мотивувати, батьки не будуть мотивувати її гарно працювати над уроками, мотивувати вчитися і так далі, і так далі. Є маленька ймовірність, що з неї виросте хороший науковець чи хороший фахівець. Та? Але ця ймовірність є дуже маленькою». Так закінчилась розмова про петунію і повернулася до розмови про освіту. Ось. І, направду, я твердо переконана, що цей міф, який побутує в Україні про те, що, мовляв, талант проріжеться, та, якось ця петунія, він є шкідливим для нашого суспільного сприйняття того, що нам треба робити з освітою. І я би дуже хотіла, щоб ці міфи і багато інших міфів, які ми маємо довкола освіти, зрештою розвіювалися. Тому що, дійсно, петунія може прорости випадково, вітром могло занести. Але, насправді, для того, щоб виростити ці, я не знаю, чи бувають сади петуній, тут хтось краще має знати, але для того, щоб виростити багато петуній, красивий сад, треба працювати, треба чітко знати, що ти робиш. І те саме з освітою. І я переконана, що треба дуже чітко знати, що ти робиш, і розуміти, що хороша освіта не з'являється сама по собі. І, власне, про це я думаю настільки часто, що, мабуть, через те, що я багато про це думаю, багато про це пишу і багато про це говорю, в кінці лютого 2014 року, всі пам'ятають, який це був період, дуже неочікувано, тоді вже призначений фактично міністр освіти і науки Сергій Квіт подзвонив мені і запропонував стати першим заступником міністра. На щастя, у мене було мало часу на роздуми, буквально 2 години. Ось, і зрештою я погодилась, хоча, направду, співвіднести себе з роллю першого заступника міністра освіти і науки в 29 років було трохи складно. Менш з тим, дуже неочікувано, отримавши посаду, про яку я, можливо, мріяла в середньостроковій перспективі, я прийшла через день на роботу в міністерство. Хтось з вас був колись в якихось міністерствах? Так? Ну, я в Міністерстві освіти і науки. Та? А хто був в Міністерстві освіти і науки в кінці лютого, тоді, коли захоплювали його? Та? Ага, окей. Ну, власне, я теж там була, і я, звичайно, не захоплювала його. Але менш з тим, я прийшла в Міністерство освіти і науки, і це дуже дивне відчуття, коли по міністерству ходять дещо насторожені держслужбовці, водночас ходять купки студентів чи молоді в такому майданному одязі, я не знаю, як інакше це схарактеризувати. І це абсолютно інша реальність по відношенню до того, що відбулося на Майдані, по відношенню до тої реальності, в якій я жила, працювала до цього. Тобто це реальність, в якій я зі звичного звертання Інна, я раптом отримую Інна Романівна. З переписки по емейлу я отримую такі от стоси паперів щоденно, які потрібно підписувати, розписувати, розбиратися з ними і так далі. Замість якоїсь стратегічних роздумів отримую ще купу поточки, з якою треба розбиратись. Просто для того, щоб пояснити, тут є хтось, хто працює в міністерствах, так? Немає? Ага. Тоді буде цікавіше пояснити. Просто, мабуть, рівня нераціональності того, що відбувається в міністерстві, складно пояснити в деталях. Я поясню на одному прикладі. Десь в перший місяць роботи в міністерстві до мене приходить якийсь лист. А я, повторюся, щодня от, без жартів ось таку стопку листів отримую на підпис, як вихідні чи вхідні листи. І приходить до мене лист від ректора одного з національних університетів на моє ім'я. Тобто ректор Національного університету пише першому заступнику міністра освіти і науки. Лист такого змісту. Доброго дня, у нас такого-то числа має відбутися студентсько-аспірантська конференція. Один зі студентів з іншого міста не може взяти участь в цій конференції. Прошу дозволити цьому студенту взяти участь в конференції по скайпу. Я не жартую. Я отримую цей лист, я до нього 3 хвилини дивлюсь, витрачаючи 3 хвилини часу, я серйозно думаю, що мене хтось розіграв. Не може ректор серйозно в міністерстві запитувати дозвіл на те, щоб студент взяв участь в конференції по скайпу. Що відбувається після цього? Ну, вочевидь, лист справжній, там стоїть печатка, підписи, все інше. Що відбувається далі, як працює бюрократична машина? Отримавши цей лист, після 3 хвилин ступору, я пишу на ньому прізвище, ім'я керівника департаменту вищої освіти, який відповідає за це. Передаю цей лист назад своєму секретареві. Секретар реєструє цей лист в базі. Після цього передає в загальний відділ. Загальний відділ передає начальнику департаменту вищої освіти. Начальник департаменту вищої освіти отримує лист, прочитує його, визначає, який відділ в ньому цим має займатися. Перереєстровується цей лист його секретаря на начальника відділу. Цей лист отримує начальник відділу, прочитує його, визначає, який виконавець має писати відповідь. Виконавець отримує, після цього прочитує, готує відповідь, що ми, як виняток, не заперечуємо, щоб цей студент взяв участь в конференції по скайпу. Виконавець передає цей лист начальнику відділу, начальник відділу підписує, начальник відділу передає назад начальнику департаменту, начальник департаменту підписує, начальник департаменту передає назад мені. Я знов на 3 хвилини впадаю в ступор, тому що я все ще не вірю, що це відбувається. Підписую, передаю секретареві, секретар передає відділ експедиції, лист відправляється назад до університету. І таких листів тисячі. Так? Коли ви спитаєте, чому реформа в цій країні рухається поволі, я вам скажу. Тому що міністерство має погоджувати участь студентів в конференції по скайпу. І це страшна проблема, направду, тому що ти розумієш, наскільки неефективно витрачаються ресурси і людські, і паперові, і тут ці 100 паперу щоразу травмують мою екологічну свідомість. І наскільки недоречно налаштовано дуже багато процесів в нашій державі. Наскільки повільною, інертною і неефективною є ця державна машина. І наскільки поволі вона може працювати, і наскільки погано налагоджені в ній процеси. Тобто, насправді, проблема часто ж не в злому умислі. Проблема в тому, що процеси налаштовані таким чином, що ефективно вона працювати не може в принципі. З моєю хорошою знайомою, яка зараз працює першим заступником міністра культури Олесею Островською-Лютою, ми якось дійшли до висновку, що працюючи в міністерстві, коли ти прийшов туди з добрими намірами, з якогось дещо іншого середовища, ти прийшов туди і ти дійсно хочеш щось зробити, і тобі таке відчуття, що тобі дістався поламаний велосипед, ти не дуже добре на ньому вмієш їздити, тому що до цього ти їздив, припустимо, на мотоциклі, і ти намагаєшся цей велосипед поремонтувати, водночас кудись доїхати, і водночас в тебе хтось кидає каміння. І от в такому стані доводиться працювати і водночас пам'ятати, щоб не зупинитися, щоб процес продовжував відбуватися, і щоб доїхати до мети і не схибити, і розуміти чітко, куди саме тобі треба доїхати, якою є твоя мета. І що ще важливо, що окрім таких очевидних досить процедурних недоліків, процедурних проблем, в нашій державній машині є інша велика біда. В нашій державній машині дуже часто бракує уяви. Це бюрократія, котра мислить категоріями підготовки підзаконних актів, підготовки нормативки, розробки законопроєктів і так далі, вкрай рідко спроможна сформулювати чітко великі стратегічні цілі. Вона вкрай рідко спроможна побачити в тому, що вона робить, людину, на яку спрямовані її дії і її кроки. І це велика біда. Це біда нашої бюрократії, котра не має сміливості спробувати уявити якусь іншу реальність. І спробувати помислити її і розробити план дій, яким чином цієї реальності досягнути. З іншого боку, направду, коли я... І з цим стикаєшся щодня, насправді. Так? Коли ти пропонуєш якусь ідею, а давайте зробимо це, тобі знайдуть 15 пояснень, чому це складно зробити. Окей, спочатку тобі скажуть, що це неможливо зробити, потім тобі скажуть, що це складно зробити, тому що треба поміняти ще 15 інших підзаконних актів, це тривалі процедури і так далі, І щоразу, коли я подібні аргументи чую, я згадую одну фразу, яку я почула роки півтора тому на стажуванні в Британії. Це фраза одного британського політика, якого звали Джон Сміт, якого це не досить характерне британське ім'я. Між тим, він любив повторювати фразу «Instead of asking why, ask why not». Замість того, щоб запитувати чому, запитайте чому б і ні. І ось це той аргумент, який постійно треба прокручувати в голові, повторювати і нав'язувати людям, які тебе оточують. Тобто треба перестати ставити питання «чому?». Треба спробувати поставити питання інакше. Чому б і ні? Чому б не спробувати працювати по-іншому і робити інші справи? І якщо нашій бюрократії бракує уяви, то мені здається, що більшою проблемою є те, що суспільство часто має аж надмір цієї уяви, має аж надмір фантазії і має аж надто чітке розуміння того, що і коли треба робити. От якщо я кожного з вас зараз спитаю, ви знаєте, як треба реформувати освіту? Хто скаже, що знає? Пані Наталя знає. Хто ще знає? Прекрасно. Ну, я це насправді мало людей. Менш тим, проблема в тому, що дуже часто люди переконані, що знають, як і що треба зробити. Що насправді відповідь дуже проста. Треба прийняти новий закон про освіту, треба прийняти новий закон про... Я не знаю, що. Не тільки в сфері освіти це діє. Але, направду, суспільство дуже часто думає, що рецепти до вирішення складних проблем є дуже простими. Що треба поміняти закони, треба поміняти політиків, треба поміняти Верховну Раду, треба поміняти президента, і після цього все зміниться. Надто часто при цьому всьому суспільство саме мало готове до того, щоб мінятися самостійно, для того, щоб ініціювати зміни, для того, щоб розробляти детальний план цих змін. І надто часто ці зміни, котрі пропонуються суспільством, носять або однобокий характер, або неповний, або дещо мрійливий. І це непогано. Мріяти – це добре, мріяти – це правильно, мріяти – це необхідно. Але важливо ще вміти ці мрії перекладати на мову політики, на мову законодавства, для того, щоб, зрештою, ми отримували якийсь результат. І якщо говорити про освіту, то так само я чую дуже часто дуже багато простих і очевидних рішень, що треба зробити з системою освіти. Нам треба дати університетам більше автономії. Здається, цю тезу чули вже всі за останніх 5 років. Окей, давайте згадаємо, припустимо, ректора податкової академії пана Мельника. Ви впевнені, що ви хочете давати йому автономію? Ні, не хочемо. Що ми тоді робимо? Тоді треба продумувати якісь противаги. І таких ідей, насправді, це тільки один з прикладів, але це один з прикладів, який демонструє, що прості рішення – це не вихід. Прості рішення часто можуть бути оманливими і справляти враження таких, що значно спрощують всю процедуру. І потім, коли раптом щось не працює, то треба знайти інше просте рішення для того, щоб, зрештою, вирішити проблему. Я особисто думаю, що це не так, що, направду, складні проблеми потребують складних рішень і складних підходів. Що складні проблеми неможливо вирішити зміною закону, або зміною політиків, або зміною керівництва міністерства. Що насправді зміни відбуваються тоді, коли ми розуміємо проблему в усій її комплексності, розуміємо джерела цієї проблеми і розуміємо, звідки вона виросла, ця проблема. І завжди, звісно, є проблема недолугого законодавства, але ще більше є проблема усталених практик, які настільки часто вкоренилися в суспільстві, що викоренити їх жодним законом може бути неможливо. І тому пропонувати якісь прості рішення можливо, але я б не стала. Ми надто часто вірили в те, що прості рішення щось вирішать, і потім розчаровувалися, коли це не відбувалося. І я думаю, що в освіті так само. Ми не повинні шукати прості рішення. Ми повинні розуміти складність цієї системи і складність підходів до вирішення тих проблем, які у нас накопичилися вже роками. Говорячи про деякі міфи щодо освіти, які є, їх, направду, багато. Я досить багато часу приділяю тому, щоб розбивати ті чи інші міфи. Зараз я спробую дещо сфокусовано пояснити, що я маю на увазі під складністю розбивання цих міфів. Я думаю, що багато з вас чули ці якісь спрощені ідеї про те, як реформувати освіту. Дуже часто говорять про те, що у нас погана освіта, бо у нас погана школа, у нас погані вчителі, у нас погане Міністерство освіти і науки, у нас погане управління освіти, що завгодно. Я твердо переконана, що насправді освіта – це справа не лише освітніх установ. Це справа окремих індивідів, це справа батьків, які повинні дбати про освіту своїх дітей. Це справа окремих дітей, це справа окремих дорослих, це справа самодисципліни кожного з нас для того, щоб розвиватися і цей освітній процес не припиняти. Безперечно, це не значить, що освітні установи не треба міняти, їх конче треба міняти. Але треба пам'ятати, що сам підхід і рівень освіти не поміняється, якщо ми будемо сподіватися, що просто школа чи просто університет ті чи інші проблеми вирішить. Тому що індивідуальна мотивація – це так само критично важливо. З іншого боку, я не думаю так само, що все настільки спрощено, що питання тільки в індивідуальній мотивації. Тому що насправді освіта – це справа всього суспільства. Тому що суспільство в цілому має бути зацікавлено в підвищенні рівня освіти. Звісно, ми можемо, кожен з нас, і я думаю, що люди присутні тут, дбають про свою освіту. Зрештою, інакше б ви тут не були, правда ж? І я впевнена, що ті, у кого є діти, зможуть забезпечити їм якісний рівень освіти. Але цього недостатньо, тому що ви, забезпечивши хорошу якість освіти для своїх дітей, не зможете їх убезпечити від зустрічі з людьми, які отримали погану освіту. Ви не зможете убезпечити їх від зустрічі з лікарем, який купив свій диплом. Ви не зможете убезпечити їх від людини, яка взагалі не отримала освіту, припустимо, і взяла зброю для того, щоб воювати проти цієї держави. Ці всі речі треба пам'ятати і не думати, що ми зможемо вирішити на індивідуальному рівні тільки проблему освіти. Тому що, направду, це дійсно суспільна задача. І ми повинні дбати не про підвищення рівня освіти окремих людей, а про підвищення освітнього рівня суспільства в цілому. З іншого боку, якщо говорити про інші міфи, дуже часто побутує міфи про те, що, мовляв, у 21 столітті освіта – це такий веселий, радісний, цікавий процес, так? Що все дуже просто. Є сучасні інформаційні технології, є комп'ютери, нові підходи до підручників і так далі, і так далі. І це правильно. Дійсно, надто часто, коли наші діти приходять в школу і бачать підручники з картинками 30-літньої давності, і в їхній уяві це співвідноситься з картинками яскравих мультиків або комп'ютерних ігор, або ще чогось, звичайно, підручники програють. І, звичайно, дітям не цікаво вчитись. Тому, звичайно, що освіта має бути більш цікавою, освіта має бути більш захопливою, освіта повинна вчити людей працювати захоплено над тим, що дійсно їх цікавить. Але, з іншого боку, це теж, направду, не так просто. Тому що освіта, окрім того, що це весело, це так само складно, це в біса складно. Це дуже складний процес, це дуже тривалий процес, який потребує серйозної самовіддачі і серйозної концентрації. Тому спрощене уявлення про те, що, мовляв, у нас 21 століття і підходи мають кардинально змінитися, воно спрощує процес. Тому що, як би там не було, коли ти йдеш до лікаря, ти хочеш, щоб він знав на пам'ять свій матеріал. Не просто пам'ятав, не просто розважався в університеті, не просто використовував хороші технології при навчанні, а щоб він знав те, про що він робить. Так? І тому треба пам'ятати, що освіта – це складно. І для того, щоб людей мотивувати навчатися, насправді недостатньо зробити красиві картинки. Тому що в будь-якому випадку це все рівно залишатиметься складним процесом. Це все рівно буде тривалим процесом. Для того, щоб люди були більш мотивовані навчатися, для того, щоб вони були більш мотивовані розвиватися, необхідно також, щоб вони бачили, що ця освіта їм щось дає. Давайте подивимося на людей, які мелькають часто по телебаченню. Хто з них досягнув успіху через свою освіту? Їх вкрай мало. Так? Якщо ми подивимося на Верховну Раду, на зірок чи ще когось, я не так часто дивлюсь телевізор, щоб продовжити цей перелік, направду, але надто рідко ми бачимо якісь яскраві рольові моделі людей, яких досягнули успіху просто через те, що у них була якісна освіта. І це дуже велика проблема. Через це діти втрачають мотивацію навчатися, через це студенти йдуть до університету для того, щоб отримати диплом, а не знання. Через це ми зрештою отримуємо суспільство, котре не зацікавлено саме в собі. Суспільство, котре не цікавиться тим, як йому розвиватися, куди йому рухатися, цікавиться, як здобути гроші, але не цікавиться, що має стояти в основі всього, не цікавиться окремою людиною і її саморозвитком. Тому я переконана, що наявність рольових моделей, наявність тих людей, які будуть демонструвати, що завдяки своєму рівню освіти вони чогось здобули, це так само важливо. Це так само важливо, як правильні управлінські рішення. Це так само важливо, як хороші вчителі в школах. Це так само важливо, як класні підручники. І якщо ми будемо пам'ятати про всю цю складність створення освіти нової, і зрештою, повертаючись до моєї нав'язливої ідеї про те, що освіта лежить в основі всіх суспільних перетворень, направду, творячи нове суспільство, ми повинні пам'ятати про те, що це складно. Ми повинні пам'ятати про те, що буде дуже багато спротиву на цьому шляху. Але разом з тим, якщо ми будемо пам'ятати про ці складнощі, але запитувати себе «why not?», «чому би ні?», то зрештою ми побудуємо інший світ, в якому нам всім хотілося би жити. Дякую за увагу.